Миколаївському гуртожитку вже тиждень немає світла. У Миколаєві відбувся ярмарок вакансій для людей з інвалідністю. Про це та інше – далі детальніше. Вітаю вас, телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії Валентина Гурова. Гуртожиток за адресою проспект Богоявленський, 340/1 з 22 листопада відключено від електропостачання. Причина – борг перед акціонерним товариством «Миколаївобленерго». Ми пользуємося ось такими газовими плитами, які, як нам сказали, безпечні. Тут вставляється ось такий маленький газовий балончик. Але це тільки для розігріву, тому як цього балончика вистачає всього лише на 3 години. Тобто повноцінно сварити, покушати – это на один раз. Он стоит 60 гривен. Я заплатила за свет 400 гривен. И в этом месяце уже использовала вот таких вот 5 баллончиков. То есть я заплатила за свет еще дополнительно 300 гривен. Щоб розігріти молоко для дитини, тут використовують сухий спирт. И вот придумала вот такую конструкцию, бачите, на противні. От на сухому гарячому молоко у дитині варимо так кашу. Хоча сама працівник працює в лікарні, взагалі в хірургії, ніколи не думала, що доживуся. Помагаю людям і все плачу, і не думала, що доживуся до такого стану. У будинку спільний лічильник. Борг за вересень та жовтень 2018 року перед «Миколаївобленерго» – 18 649 гривень. Вони відключають світло, тому що вони вважають, що у них заборгованість. У людей і переплати навіть є. І люди страждають, діти страждають. Ми вже втомились від цього. У нас просто в даний момент з нас просто йде здирництво. У мене шестеро дітей. Є дитина 2,5 роки. Дитина вже 5 днів не мита. В школу діти йдуть голодні, холодні. Люди, які не мають заборгованості по сплаті за електропостачання, кажуть, звертались до «Миколаївобленерго». От сьогодні ми їздили в «Обленерго», нам сказали, тільки після оплати нам включать світло, багато должників не платять, а ті, хто мають долги, приносять мелочі. І ми залишаємося без світла вже 5 днів. У мене 3 дітей, я викинула з холодильника всі продукти, я не знаю, як нам бути далі, просто не знаю, ми всі в отчаянні. От дитина плаче в хаті сама. Голодна і хвора, тому що в садик дитина піти не може, бо хвора. У будинку встановлять індивідуальні лічильники у кімнати. Для цього хоча б 80% мешканців мають зібрати гроші та надати документи до установи. 80% з нашого дому – це 181 квартира. 80% з нашого будинку – це 181 квартира, здано 179 квартир та залишилось всього 2 квартири, але це на лічильники, на договори. В даний момент 102 квартири тільки договори уклали, тобто ці 79 осіб, вони ще не поінформовані, люди не знають. Потрібно писати оголошення, інформувати, якщо ви здали гроші на лічильники, ви повинні зібрати пакет документів. Ви повинні зібрати ось цей пакет документів. Балансоутримувач будинку – комунальне підприємство «Гуртожиток». Заступник директора підприємства каже, мешканці будинку неодноразово були попереджені. Якщо не погасять борги, електропостачання припинять. З 251 лицевого счету, допустимо, 251. З 251 особового рахунку отримали 112 всього документів. Інші просто-напросто ігнорують це. Не отримують нічого. І проплата. По проплаті за будинком загальна заборгованість 690 тисяч, здається. 694 тисячі. У «Миколаївобленерго» ситуацію не коментують. Ми направили інформаційний запит та коли отримаємо відповідь, повідомимо про це. Заборгованість гуртожитку на сьогодні складає 12 тисяч 420 гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наші журналісти щойно приїхали з площі Соборної, де біля ОДА пройшла акція на підтримку військовослужбовців. Перед військовослужбовцями та містянами виступив очільник області Олексій Савченко. Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі будівництва Української Соборної самостійної незалежної держави, і розуміємо, що в нашому єднанні наша сила, ми згадуємо всіх полонених, всіх наших військових, побратимів, активістів,
будь-яку людину, яка потрапила в жорсткий полон нашого раніше брата, на сьогоднішній ворог. Ваше ім'я, ваше прізвище завжди будуть в серці кожного українця, кожного воїна. Ми здатні захистити нашу державу. Слава Україні! Героям слава! Ярмарок вакансій для людей з інвалідністю організував Миколаївський міський центр зайнятості спільно з обласним центром зайнятості. Обрати собі місце для роботи запросили 50 претендентів. Сергій Савченко на обліку в центрі зайнятості 3 тижні. Каже, тут допомагають не тільки шукати роботу, а й отримувати нові навички. На заводі я много літ проработав на Чорноморському, на різних підприємствах проработав. На заводі я багато років пропрацював на Чорноморському, на різних підприємствах працював. В основному це технічний бік питання, тобто пов'язаний з технікою, з управлінням виробництвом, яке було. Зараз трішки все по-іншому, час дуже швидко змінився, і вимоги, скажімо, до спеціалістів теж змінились. Олександру Клименко, 45 років, перебуваю на обліку в центрі зайнятості. Прийшов на цей ярмарок поспілкуватись з потенційними роботодавцями, обмінятись контактами. Я не іщу якусь определену вакансію, я просто іщу роботу. Я не шукаю якусь певну вакансію, я просто шукаю роботу. Сподіваюся, що співробітники центру зайнятості мені в цьому допоможуть. Я розумію, що в наш важкий час шукати роботу згідно з власним досвідом і власною освітою і своїм побажанням – це дуже складно. Тому шукаю будь-яку підходящу роботу. Що саме пропонує центр зайнятості людям з інвалідністю? Сьогодні запрошено більше 50 наших клієнтів цієї категорії і більше 12 представників різного плану роботодавців. По заробітній платі ми маємо сьогодні пропозиції, ви могли мати можливість переглянути. Це від 3-4 тисяч гривень до 8 тисяч гривень. Професії представлені різноманітні, це і робітничі професії, це і службовці. Тобто пропозицій сьогодні більше, ніж достатньо. Люди знайомились зі списком вакансій для людей з інвалідністю, що наявні в центрі зайнятості. Спілкувались з представниками роботодавців. Залишали свої дані. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. За ініціативою регіонального відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області та гандбольного клубу «Реал» у Вознесенській загальноосвітній школі номер 7 відбувся спортивний захід. Для учнів вознесенських шкіл організували відкрите тренування Миколаївської жіночої команди з гандболу «Реал». По тому показова гра. Проти дівчат з команди «Реал» на майданчик вийшли чоловіки – вчителі фізичної культури Вознесенської школи. Мої враження, я дуже задоволений, дівчата на вищому рівні, тому є що побачити і повчитися нашим дітям. Після Вознесенську ми стараємося працювати над підняттям рівня гандболу, тому команди також знаходяться на високому рівні, тому приділяється велика увага гандболу, для цього ж і був організована ця зустріч, семінар, для того, щоб ще більше популяризувати цей вид спорту саме в нашому місті. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.